В урочищі «Чорна ріка» на Міжгірщині існував єдиний у Європі музей лісосплаву. Таких музеїв у світі лише два – в Україні та Канаді. Музей лісосплаву знайомить із знаряддям праці лісорубів та бокорошів. Лісосплав у Карпатах – це така особлива, самобутня сторінка історії нашого краю, і вона манить багатьох туристів. І, зрештою, музей лісосплаву, який був тут відкритий у 1973 році, він був таким особливим осередком, куди тягнулися туристи на той час фактично з усього Радянського Союзу. Інтерес у туристів до музею та його експонатів є й зараз. Музей лісосплаву зазнав значних пошкоджень під час катастрофічних паводків 1998 та 2001 років. Дамба, що розташовувалася у цьому ж районі, була знищена повністю. І от кілька років тому його вирішили відновити. Проектна кошторисна документація зроблена у 2017 році. І проект пройшов експертизу. Загальна сума 53,1 мільйона гривень. Тоді проект затвердили, і вже на початку 2018 року почали будівництво. Використали 28,1 мільйона гривень із виділеного бюджету. У зв'язку з тим, що кошторис був розроблений у 2017 році, там середня заробітна плата була на той час і укладено у кошторис 3,5 тисячі. А на кінець 2018 року у нас вже пішла зарплата 9,8 тисяч місячна зарплата, і треба було переробляти перерахунок кошторису. Наразі кошторисну документацію переробили і здали проект на експертизу. Новим проектом кошторис передбачено у розмірі близько 65 мільйонів гривень. 40% зроблено греблі. Побудовано, отут берегоукріплення, з одної сторони і з другої сторони берегоукріплення і зверху. Ну, 70% берегоукріплення. А в основному проєкт, якщо так брати, то десь на 41%. Осталося 60%. Завершити роботи планують вже до кінця 2021 року. А на території біля музею наприкінці 2020 року збудували ще одну туристичну родзинку краю – колибу бокорашів. Бокораші – це ті люди, які сплавляли деревину річкою. Ви знаєте, що не завжди були лісовози, такі потужні машини, як зараз. І саме всередині 19 століття й була споруджена гребля на Чорній ріці, яка акумулювала велику кількість води. Тобто гребля утворила водоймище довжиною 2 кілометри і шириною 300 метрів. Завдяки цій воді стало можливим наповнити мілководну річку великою кількістю води, і, власне, цією водою стало можливим сплавляти бокори. У свій вільний час або у перервах між роботою лісоруби та бокораші йшли до колиб, аби зігрітися та поспілкуватись. Цю будівлю збудували з метою відтворення колиби того часу, аби туристи змогли відчути усю атмосферу, у якій жили та працювали представники давньої професії бокорашів. Власне, колиба споруджена для того, щоб продемонструвати туристам, в яких тимчасових житлах проживали лісоруби і бокораші в час сплаву деревини. І ось ми зараз знаходимося в цьому приміщенні, бачимо, що посередині колиби можна було розпалювати вогнище, щоб зігрітися. Дим від вогнища поступав у отвір, який є в даху колиби. І в таких колибах лісоруби та бокораші періодично ночували, спали таким чином, щоб голова була до стіни, а ноги – до вогнища. Не завжди було таке хороше взуття, як зараз, тож була потреба хоча б вночі висушити, зігріти ноги. При відтворенні колиби намагались дотриматись усіх технологій та використовували лише матеріали, притаманні цьому регіону. Колиба, яку ми щойно відвідали, покрита дранкою. Це такий традиційний дерев'яний покрівельний матеріал, який характерний для нашого регіону. І якщо ми так подивимося на колибу, то так здалеку, то побачимо, як гармонійно вписався цей об'єкт у навколишній ландшафт. Тож відтепер туристи зможуть ще яскравіше відчути атмосферу гірських професій, побачити побут та звичаї бокорашів і цікаво та з користю провести час у цій місцевості.